Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Загроза минула. В обласній дитячій лікарні усю ніч боролися за життя 12-річної дівчинки з Кам'янського, яка отруїлася пігулками. Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю вакцинованих від ковід. На ранок 5 березня в Україні зробили щеплення майже 12,5 тисячам українців. Від пильного ока не сховатися. У Дніпрі на житловому масиві пару з'явилися камери зовнішнього відеоспостереження. Місця встановлення обрали самі мешканці. Замість живих квітів штучні. У Дніпрі школярі роздавали жінкам паперові первоцвіти. Їх власноруч зробили вихованці станції юних натуралістів. І про це та інше більш детально. Загрози життю немає. У Кам'янському 12-річна дівчинка отруїлася пігулками. Непритомно її знайшли на одній з місцевих зупинок. За попередньою інформацією, вона випила зо 30 спазмолітичних пігулок. Її у тяжкому стані доправили до реанімації обласної дитячої лікарні. Там за її життя всю ніч боролися медики. У нее была общая интоксикация организма, то есть медикаментозное отравление. На момент поступления состояние ребенка было тяжелым. За то время, которое она провела в реанимации, мы полностью стабилизировали ребенка, провели детоксикацию, то есть вывели все токсины, которые были в организме. И на утро девочка уже была ближе к удовлетворительному состоянию, хорошо себя чувствовала. И на настоящий момент она уже находится в обычном педиатрическом отделении. Що стало причиною такого вчинку дівчинки і чи пов'язаний цей випадок із небезпечними іграми у соцмережах, зараз з'ясовує Кам'янський районний відділ поліції. Срок розгляду матеріалу – 30 днів. Житті, здоров'ю дівчинки нічого не вражає. Все це те, що відомо. А там же поліція буде розбиратися, що случилось, як случилось, чому. Діяльність так званої групи смерті викрили, спробу самогубства неповнолітньої попередили. У Нацполіції області кажуть у телеграм-каналі, який за попередньою інформацією створила 15-річна криворужанка, спершу було десь 500 учасників. Коли їм почали давати завдання наносити собі тілесні ушкодження, залишилося 13 підлітків. Вони надсилали фото поранень, після чого отримували наступні інструкції. Слідчі спільно з прокуратурою провели обшук у неповнолітньої, яка й була адміністраторкою групи. За попередньою інформацією поліцейських, 4 березня дівчина планувала покінчити життя самогубством. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Під час досудового слідства поліцейські перевіряють усі відомості, які надала дівчина, та встановлюють особу куратора. Зловмисникам не сховатися. У Дніпрі на житловому масиві «Парус» з'явилися камери зовнішнього відеоспостереження. Проєкт реалізували за муніципальною програмою «Бюджет участі». Мешканці самостійно вирішували, де треба встановити камери, щоб створити безпечне та комфортне середовище. Для оптимального розташування системи відеоспостереження спершу зробили мапу, де жителі вказали найбільш небезпечні, на їхню думку, місця. А щоб отримати запис камер, на вулицях розміщують QR-коди. Така практика є унікальною для України. На вулицях нашого міста вже встановлено більш ніж 1700 камер ситуаційного відеоспостереження. Важливим розвитком системи стало затвердження положення про систему ситуаційного відеоспостереження міста Дніпра, завдяки якій кожен мешканець нашого міста може безперешкодно, пройшовши процедуру надання запиту на отримання інформації, подати запит та отримати безкоштовно, безперешкодно запис до відео, яке його цікавить. Подано всього 44 проєкти таких, але переможцями стали 14, 5 з цих проєктів вже є реалізовані. І в рамках цих реалізованих 5 проєктів встановлено 80 камер системи відеонагляду на території міста на загальну суму майже 2 мільйони 600 тисяч гривень.
І тепер до ковідної статистики. За добу на коронавірус захворіло майже 500 мешканців Дніпропетровщини. Найбільше таких нових випадків у Дніпрі та Кривому Розі, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом у регіоні понад 75 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Одужали майже 69 тисяч мешканців. В Україні ж другий день поспіль ріст кількості ковід-хворих – понад 10 тисяч. Найбільше зареєстровано в Києві, Вінницькій, Закарпатській, Івано-Франківській та Житомирській областях. В Україні зробили рекордну кількість ковід-щеплень препаратом індійського виробництва Covishield. За добу вакцинували майже 3 тисячі українців. Це новий рекорд, повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. У лідерах Дніпропетровська і Донецька області. У регіонах імунізували по 1110 людей. На сьогодні в Україні вакцинували майже 12,5 тисяч українців і темпи нарощуватимуть, кажуть у МОЗ. Зараз збільшують кількість мобільних бригад та пунктів щеплення. Крім того, відомство внесло зміни до дорожньої карти імунізації. Залишковими дозами тепер вакцинуватимуть відомих і публічних українців. Препарат приходить у 10-дозових флаконах і його треба використати впродовж 6 годин після відкриття. Дозволяється вакцинувати відомих публічних осіб у разі, якщо була зафіксована відмова від вакцинації тих людей, яких уже сьогодні було заплановано проводити щеплення і заради яких був відкритий 10-дозний флакон. Коли кількість людей, що вакцинується в день роботи мобільної бригади, була не кратна 10. Третій випадок, коли дозволяється використовувати, це коли людина прийшла на вакцинацію, але в неї були виявлені протипокази. Нацкомісія, що регулює сфери енергетики і комунальних послуг, схвалила введення річного тарифу на газ. Його планують ввести з травня. Про це повідомили у прес-службі НКРКП. Цим рішенням планують зобов'язати постачальників газу пропонувати споживачам ціну на блакитне паливо на період з 1 травня 2021 року по 30 квітня 2022 року. Постачальники зобов'язані оприлюднювати річні тарифи на газ до 25 квітня. Зараз цей проєкт спрямували на громадське обговорення. Встигнути все. Таке завдання ставить перед собою чимало людей, щодня жаліється на брак часу. Причина очевидна, кажуть фахівці, невміння планувати. Виправити ситуацію і встигати за день усе заплановане цілком реально. Для початку експерти рекомендують навчитися правильно розставляти пріоритети і надавати перевагу важливим та терміновим справам. А от найскладніші завдання слід робити у першій половині дня, коли організм ще не такий виснажений. Тож обмежуйте час у соцмережах і вигадуйте собі винагородження за виконання тієї чи іншої задачі. Головна порада – планувати кожен наступний день з вечора. Проте універсального методу ефективного тайм-менеджменту так і не існує. Треба підібрати свій індивідуальний варіант, зазначають фахівці. Метод помідора. Назва може здатись доволі кумедною, але вона названа на честь кухонного таймеру у вигляді помідору, який раніше був дуже популярний. І цей метод заключається в тому, щоб розподілити свій час на 25-хвилинні періоди. Тобто ви 25 хвилин концентруєтесь, працюєте, а потім ви робите 5 хвилин перерви. Бережіть природу. Дніпрян закликають не збирати і не купувати первоцвіти. Активна торгівля рідкісними квітами починається навесні. Натомість практично усі вони, а їх майже 500 видів, у Червоній книзі України. Тому зараз інспектори комунального підприємства «Благоустрій» міста практично щодня ходять у рейди. Сьогодні разом з ними серед місця в Дніпра пройшлися і журналісти «Відкритого». Доброго дня. «Благоустрій» міста. Чи є у вас документи на первоцвіти? Є. Так починається кожен рейд вулицями Дніпра, де продають квіти. Інспектор КП «Благоустрій» міста уважно перевіряє документи у крамників, зокрема, дозвіл на торгівлю. Добре, дякую, гарного дня. І вам спасибо, до свидання.
Переважна більшість реалізаторів вже звикли до таких рейдів. Тож документи і усі довідки завжди на руках. Серед них і пані Лариса. Каже, угоду із КП «Благоустрій» укладає кожного року. Я вважаю, що це нормально, без нервів, стоять спокійно працювати, тому що, ну, во-первых, хрупкий товар, який невозможно постійно убрати, забрати. Во-вторых, ну, наша свята обов'язаність хоча б заботитися о бюджеті міста. Але у перші весняні дні інспектори не лише звертають увагу на дозвільні документи, а й на товар продавців, акцентуючи на тому, продаж яких квітів заборонений. Правоохоронне колишнє середовище, ви знаєте, да, що треба не торгувати перші ці? Так, так. Підсніжниками нельзя. Так. Підсніжниками ми не торгуємо, ми тільки беремо те, що можна купити в теплиці. Ну, як би, давайте беречь нашу природу. Її і так не дуже багато залишилось. Сьогоднішній рейд у середмісті Дніпра не виявив точок незаконної торгівлі першоцвітами, кажуть інспектори КП. Саме це було їхньою основною метою, і це добре, бо їхній продаж – порушення закону. Крім того, ці квіти, а їх майже 500 видів у Червоній книзі України. Серед стрімко зникаючих рідкісних первоцвітів – проліски, сон-трава, дикі тюльпани, шафрани. В законах вказано, що забороняється торгувати першоцвітами, це підсніжники, проліски і так далі. Є дозволи тільки на вирощування цих квітів, і вони повинні продаватися тільки в горшочках, більше ніяк. Все інше карається законом. Експерти кажуть, щоб виростити дорослу квітку з насіння треба до 8 років. Тому інспектори вже третій тиждень щодня ходять у рейди. За цей час зафіксували понад сотню випадків незаконної торгівлі первоцвітами. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Замість живих квітів штучні. У Дніпрі школярі роздавали паперові первоцвіти. Їх власноруч зробили вихованці станції юних натуралістів. Загалом понад 400 квітів. З яскравими кошиками діти вийшли на вулиці міста, дарували їх жінкам та закликали не купувати в торгівців живі червонокнижні рослини. Акцію організовують вже вдруге. А як вона прийшла цьогоріч, бачила Юлія Демченко. Не живі, а паперові. Учні дніпровських шкіл з кошиками повними штучних квітів вийшли на вулиці міста. Дарували їх мешканцям та закликали не купувати червонокнижні рослини у торгівців. Зараз проходить акція «Збережи первоцвіти» і закликаємо вас, щоб ви не купували справжніх. Вони зараз на грані вимирання. І даримо вам квітку. Одні городяни пробігали повз яскраві кошики школярів, інші підтримували ініціативу та зі свого боку також закликали берегти рідкісні рослини. У нас сьогодні акція «Збережи первоцвіт». Перші не треба рвати, не треба. І сама не продаю, а вирощую і любуюся своїми квітами. Від школярів паперові квіти дісталися і Наталії Підгурській. Каже, ніколи червонокнижних первоцвітів у подарунок не отримувала. Та й купувати їх не доводилося. Тюльпани – інша річ. Всі чомусь тюльпанчики, от первоцвіти – ні. Учениця 10 класу Аліна, каже, відвідує шкільний екологічний гурток. Там навчають правильно саджати дерева, берегти рослини. Отже, коли дізналася про акцію, яку організували вихованці станції юних натуралістів, залюбки долучилася. Я приїхала для того, щоб їх роздати, порадувати людей. Понад 400 паперових квітів помістилися у двох плетених кошиках. Створювали їх діти з різних шкіл Дніпра. Одні робили первоцвіти в гуртку на станції юних натуралістів, інші – під час онлайн-занять. Наймолодші квіти створювали, дорослі роздавали. Я хочу, щоб діти знали, що вони були екологічно свідомими, щоб вони не рвали квіти, які є у природі. Навіщо це рвати? Можна полюбуватися, але не знешкоджувати квіти. Організатори планують зробити подібну акцію і наступного року. Усе заради того, щоб діти були дбайливими до природи та пам'ятали, її ресурси не безмежні. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Не тюльпанами єдиними. У Дніпрі для любителів квіткової екзотики проходить флористичний ярмарок. Тут представлено понад півсотні видів кімнатних рослин. Зокрема, такі гості з лісів Амазонії, як венерині мухоловки, ліани, цефалотуси та росянки. Але є й більш звичні для квітникарів – сукуленти та кактуси. Виставка-ярмарок по-своєму унікальна, кажуть власники екзотичної оранжереї, адже в Україні дуже мало квітникарів, які займаються розведенням саме екзотичних рослин через складність і тривалість їх вирощування. Розпродаж триватиме до 8 березня включно в одному з павільйонів по вулиці Нижньодніпровська, 17. Ми займаємося цим більше 10 років.
унікальна. Ну, ніхто більше не займається в такому кількості в асортименті, як у нас. У нас найбільша колекція в Україні. Венеріних махоловок тільки більше 100 сортів. Сарацині більше 60 сортів. Росянок більше 50 сортів. Тобто, ну, ні у кого їх стільки немає. Понимаете, як? У них особий уход. І народ не дуже любить заморачиватися. Мені це подобається. Тому що, крім хищних рослин, у мене, допустим, мандрагора є, які, ну, взагалі ніхто не хоче вирощувати. Я їх розумію, чому вони не хочуть вирощувати. Тому що семена мандрагори у мене сходили около года. Президентські стипендії, професійні відзнаки та квіти. У Кам'янському напередодні 8 березня привітали відомих жінок. В театрі Лесі Українки зібралися педагоги, поліціянтки, тренерки, підприємниці. Красиві, тендітні та ніжні. З лауреатками поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. В театрі Лесі Українки Кам'янському напередодні 8 березня зібралися видатні жінки міста. Їх вітали зі святом, вручали грамоти і подарунки. Серед нагороджених і Світлана Кулесник. В неї 6 прийомних дітей, 3 хлопчиків і 3 дівчаток. Жінка розповідає, дітей виховувати нелегко, а сиріт тим паче. До них потрібен особливий підхід. Це треба набагато більше ласки, тепла, доброти. Вони наскільки, як вам сказати, залишилися, хто стався сирітками, хто стався без батьківського любові, турботи. Їм це дуже потрібно. Кам'янчанка Людмила Збоєва 30 років очолює ліцей нових інформаційних технологій. На святі їй вручили стипендію президента, відзнаку «Заслужений вчитель» та присвоїли звання «Почесна громадянка Кам'янського». Жінка наголошує, ці нагороди – заслуга всього колективу. Ми разом йшли. І багато ми зробили в експериментальній, в інноваційній діяльності. Ми були перші, які започаткували п'ятиденну форму навчання. На Україні це було вперше. Світлана Фоміна працює тренеркою у спортивній школі. За 20 років виховала чимало талановитих легкоатлетів. Зізнається, найголовніше – любити свою професію. Тренером вже в мене в цьому році буде 20 років, як я працюю в школі. Дітей пройшло багато, багато хороших дітей, багато талантливих дітей. І сподіваюся, що ще вони будуть. У залі театру чимало відомих жінок міста. Відзнаки, грамоти та подарунки з нагоди свята отримали поліціянтки, медики, виховательки, тренерки, бухгалтерки, підприємиці. Міський голова Андрій Білоусов привітав їх з прийдешнім святом. Побажав затишку в родинах, тепла та радості на душі. Ви найголовніше сокровище, яке є у нас в житті. Ви дарите нам своє тепло, свою любов, свою заботу. Я желаю вам, щоб ви ніколи не думали о завтрашнім дні. Щоб кожне мгновення переповняло вас радістю, щоб ваші очі завжди іскрились від щастя. Про святкову атмосферу подбали й театрали. Колектив театру Лесі Українки підготував для гостей цікаву концертно-розважальну програму. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Безстрашні. Вони творять фемінізм в Україні. Виставку з такою назвою відкрили в холі Дніпропетровської облдержадміністрації. В експозиції 11 світлин. На них лідерки українського жіночого руху. Авторка ідеї – українська соціологиня та гендерна дослідниця Тамара Марценюк. З кожною героїною проєкту вона записала інтерв'ю про те, як та боролася за власні права. Якщо натиснути на QR-код, можна потрапити на інтерв'ю, які Тамара Марценюк проводила з цими жінками, і можна, ну, відслідкувати їхній шлях до фемінізму і взагалі дізнатися, що вони вкладають в це поняття фемінізм. Напередодні свята весни подарунок спортивним вболівальникам Дніпра та області зробила наша фігуристка. Дніпрянка Христина Галярета виборола золото на чемпіонаті України з фігурного катання на ковзанах. Змагання проходили в Одесі і зібрали майже 90 учасників з усіх куточків нашої країни. Дівчина – вихованка Дніпровської міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. Сучасний та стильний у Нікополі з нуля будують перший спортивно-оздоровчий комплекс із 2 басейнами. Щоденно на об'єкті працюють зо 30 будівельників. Вони вже залили бетоном дно купалення, а от будівля буде яскрава з вітражами та цікавими архітектурними рішеннями. Зокрема, спорткомплекс матиме ломаний дах, всередині буде багато світла та простору, а також він буде зручним для людей з інвалідністю. Там встановлять пандуси, нанесуть спеціальну розмітку, покладуть тактильну плитку.
швидко. Для спуску в басейн обладнають два підйомника, спеціальні міста облаштують і на трибунах. Загалом там зможуть спостерігати за спортивними змаганнями понад півсотні вболівальників. Для дорослих зробимо великий 25-метровий басейн, для дітей – вдвічі менший. Будуть тренажерні зали, тренерські, роздягальні, глядацькі трибуни і душові. Передбачать зручності для людей з інвалідністю. Надіємося, що тут буде самий настоящий культурний центр міста. Далі, для дітей це як находка оздоровительна, плавательні басейни і для взрослих, і для нас, пенсіонерів. Тим більше я от рядышком живу. Це буде замечательний відпочинок. Стан добрий та задовільний. На Дніпропетровщині зійшли майже 100% озимих культур. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Добре перезимували зернові, трохи пасе задній ріпак. Вплинула замала кількість опадів восени, кажуть експерти. Але врожай очікують гарний. Озимими культурами в регіоні засіяли понад 760 тисяч гектарів. Посіяли також ячмінь та жито. А під пшеницю відвели більш як півмільйона гектарів. Друге життя старого пластику. У Києві встановлять гігантську скульптуру кита. Вона буде 12 метрів завдовжки і виготовлена з переробленого пластику. Втім, її головна родзинка – інтерактивність, яка відображатиме екологічний стан міста. Завдяки сяйву фігура ссавця та оточення навколо змінюватимуться в залежності від кількості і якості повітря, кількості опадів, пори року, календарної дати та навіть від фази місяця. Кита встановлять в одній з зелених зон міста. За словами авторів проєкту, екокит має стати новим сучасним символом столиці і прикладом того, як пластик з пляшок та пакетів може перетворитися на об'єкт мистецтва. Різке похолодання та мокрий сніг. Така погода очікує дніпрян вже на вихідних, передикають синоптики. У суботу 6 березня прогнозують сильний вітер, мокрий сніг та дощ. Стовпчик термометра сягне позначки плюс 6 градусів, а вночі опуститься нижче нуля. Буде прохолодно й загалом по Україні, ймовірні і заморозки. Це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!